Я бачив мозок, я з ним працював. Для того, щоб бути здоровим, треба ходити. Цікаво так, що я в шоці. Бережіть здоров'я. Хто там десь почухав вухо? Ну, в нього почухався, ну так почухався. Ну, це ужас. Немає рівності. Треба поважати один одного. Треба поважати. Ви рятуєте життя людей, це основне. При ненормальній зарплаті на помилку права немає. «Своя колія» з Альбертом Салтиковим. Субота о 16:00.